Наталія Капиця – медсестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької міської дитячої лікарні, чергує біля пацієнта. Каже, немовля перебуває на апараті штучної вентиляції легенів і потребує цілодобового нагляду. Погодувала його, у нас вже прийшов час якраз годування. Поміряли тиск, і параметри поміряли. Медичною сестрою цього відділення Наталія Капиця стала понад 20 років тому після закінчення навчання, говорить виконувачка обов'язків завідуючої відділення Інна Стефюк. Вона не вибрала легких шляхів, вона прийшла сюди. Це таке важке відділення, тут треба мати не тільки навички, вміння, але бажання і людяність до цих дітей, бо якщо ми не маємо, то ми не маємо права тут працювати. Працювати в лікарні Наталія Капиця мріяла з маличку. Розповідає про випадок із дитинства, який став вирішальним у виборі професії. Був момент, коли в нас топилася дитина і приїхали медики. Це все на очах було дитячих і надавали допомогу, дитину врятували. Тобто це був переломний період для мене. У жовтні минулого року Наталія Капиця добровільно поїхала на Донеччину надавати допомогу українським військовим. Працювала, розповіла, в складі реанімаційної бригади. Заключалася робота в тому, евакуювати самих важчих поранених, так як це був реанімобіль. Перевозити хлопців з самими важкими травмами – це торакоабдомінальні травми, черепно-мозкові ампутації. Люди такі важкі досить були хлопці, але слава Богу, за півроку, скільки ми возили, всіх довозили. Рідним, каже Наталія Капиця, не одразу зізналася, що їде на Донбас. Вони не знали, куди я їду. Тобто я спочатку сказала, що я їду на курси в Дніпро. Ось, а коли вже приїхала на першу ротацію через 3 місяці, тоді я сказала, де я була і що це було. Шок, звичайно, був. На роботі ж знали про рішення Наталії, говорить старша медсестра відділення Ольга Шиманська. На даний момент в мене ще в гарячих точках ще 2 анестезістки. Наталя – 3. Я очікувала, що це буде. Знаючи Наталю і знаючи її любов до країни і до патріотичність, я знала, що це вона зробить. Через життєві обставини медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Капиця повернулася додому. Та каже, не виключає, що знову поїде рятувати українських воїнів. Стимул того, що ти вивез його і він залишився живий. Ти доклав зусилля до того, що людина має шанс на життя. У Міжнародний день медичної сестри 12 травня Наталія Капиця говорить про найзаповітнішу мрію. Мрію про нашу перемогу і мрію, щоб наших хлопців чим побільше вернулося живих звідти. І щоб був мир в Україні, і щоб наших дітей було світле майбутнє. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.